Ледь не щойно завершилась у Пекіні історична зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена із володарем Китайської Народної Республіки. Йдеться про Сі Цзіньпіня. І Блінкен, як виявилося, це перший американський держсекретар, який відвідав Пекін, починаючи із 2018 року. Основний дипломат США мав прибути до Китаю ще раніше, але, як відомо, трапилася у лютому місяці маленька проблема. В повітряний простір Сполучених Штатів Америки залетіла китайська якась повітряна куля, і довелося цей візит відкласти. І що означає приїзд Блінкена до Пекіну? Спробуємо пояснити із українським політологом Миколою Давидюком. Кажу тобі привіт, Микола, і слава Україні! Героям слава, дуже радий бачити і чути. Аналогічно також. Скажи, будь ласка, що означає цей візит Блінкена до Китаю та зустріч із Сі Цзіньпінем? І також спробуй оцінити підсумки цієї зустрічі. Це позитивний крок для України? Я думаю, що це пошук миру в Україні. Зрозуміло, що тема війни – це буде перша тема, яку вони обговорювали. Навіть Тайвань, можливо, навіть трошки далі зсувається. Для них найважливіше буде все-таки зараз для Блінкена. Найважливіше буде все-таки підняти нашу тему. І я думаю, що якраз таки вони по ній найголовніше і пройшлись. Тому що після цього буде ж зустріч, власне, в Білому домі. Китайський дипломат прийде до Вашингтона, він отримав відповідне запрошення. Сполучені Штати вийшли з заявою, що вони не підтримують незалежність Тайваню, але в той же час так двозначненько пройшлися, але в той же час їх насторожує діяльність Китаю в Китайському морі і, власне, в акваторії Тайваню, тобто наче то вони і не підтримують незалежність, але і ображати Тайвань теж ніхто не дасть. І тим більше ми бачимо, що Тайвань зараз озброюється, Тайвань в максимально такій форсуючому режимі намагається вивчати український досвід. Все, що ми робимо, як ми протистоїмо. Тобто Тайвань зараз намагається все це вивчити швиденько і зрозуміти, як протистояти силі в 20 разів більше, ніж ти. І Штати теж туди намагаються максимально поставляти зброю. Друге, що Штати теж видно, що готові до можливої війни. Сполучені Штати почали по всьому світу створювати заводи з виробництва чіпів. Тобто це і Польща, Intel на 4,5 мільярди зараз будуть будувати новий завод. Це і в Ізраїлі купили за 220 мільйонів, купили нове виробництво з виробництва чіпів, яке теж хочуть розширяти на кілька мільярдів. Тому ми зараз спостерігаємо, що йде війна чіпів, є однойменний бестселер на New York Times. Війна чіпів по всьому світу, тобто йде реально пошук виходу з цієї так званої китайсько-тайванської кризи. Але для України зрозуміло, що чіпи трошки далі, ніж, наприклад, нам може здаватися. І для нас найголовніше – це виведення росіян з наших територій і покарання цих за ті злочини, які вони зробили на нашій території. Ось це якраз таки одна з тем була. Найголовніше, про що мали домовитися, це щоб Китай не постачав зброю, тому що ми бачили певні сигнали. Ми бачили, як Кадиров отримав кілька китайських машин. Дипломати по закритих лініях почали говорити про те, що Росія хоче отримати реекспорт казахської зброї, а Казахстан має отримати у відповідь отримати китайську зброю. Я думаю, що якраз таки поїхати і поламати цей план, в тому числі це була задача пані Ентоні Блінкена. І зрозуміло, що широкий аспект питання, але говорячи з тих висновків, які, власне, робила прес-конференція підсумково, то Блінкен говорив однією мовою, я зараз не про китайську, англійську, а все-таки Блінкен говорив миролюбивою мовою, давайте домовлятися, давайте дивитися, давайте думати, як допомогти Україні, а Китай якраз, мені відчулась така певна степінь погрози, мовляв, від нас двох залежить, як буде світ, це, знову ж таки, не погроза, така ультимативна форма, давайте шукати якісь такі своєрідні висновки, рішення, яким чином співіснувати на цій планеті, тому що дві сили настільки великі, що вже починають загрожувати одна одній, і їхній можливий конфлікт починає загрожувати світу. Тобто китайці абсолютно не збиралися знижувати градус, скажімо так, умовного протистояння двополярному світі між Пекіном і Вашингтоном?
Китай радіє, що в двополярному світі друге місце тепер займає Китай. Китай хоче перше. Раніше там був Радянський Союз. Ну, от, вони бачать, як Росія стала неспроможною, молодший партнер, виключно пес на привязі в Китаю. Ну, от вони цим користуються, їх це задовільняє, хочуть на перше, вийде, не вийде, знову ж таки, це вже так. Питання наступного майбутнього, але в даному випадку ми бачимо і спостерігаємо, що Китай зробив висновки, які не зробив Радянський Союз, які не зробила Росія. Ну, от, Китай повністю думає майбутнім, Росія і Радянський Союз думали минулим. Ну, от, і це якраз таки їхня спроба вийти на світову арену вже в такому статусі лідера. Хоча ми бачимо те, що вони не глухі, вони чують Захід, вони чують нас, чують Штати. Для прикладу, обмежили торгівлю Росії в юанях з ЄС та Штатами. Тобто, здавалось би, їм вигідна торгівля в юанях, вони ж хочуть замістити долар, але для Росії готові робити обмеження. Тобто це якраз таки говорить про договороздатність Китаю, можливість Китаю ввести от якраз такі серйозні ігри, але в даному випадку, скажімо так, треба зробити крок, який зупинить ось цю, ну, таку напівтліючу, але все ж таки дружбу Китаю та Росії. От для нас дуже важливе завдання – зупинити партнерство цих двох держав. Ну, от Росію змусити платити репарації, а Китай – ну, от дати отримати все те, що він хоче отримати з Росії. Ось це наше завдання. До речі, з'явилася відразу після зустрічі інсайдерська стаття від CNN, і вони розповідали про те, що так, дійсно, начебто із кулуарів старовідомо, що Блінкін намагався натиснути на китайську сторону, щоб вони натиснули на Владимира Путіна щодо припинення якнайшвидшого війни. І, до речі, щодо озброєння і допомоги російській стороні, Блінкін начебто на прес-конференції заявив, що ми не бачимо, що Китай постачав великій кількості зброї Росії, але занепокоєні щодо приватних компаній, які можуть допомагати росіянам передавати, продавати технології, скажімо так, які допоможуть росіянам воювати проти України. Твоя думка цікавить, Микола, чи якось офіційна влада Китаю спробує здійснити якісь кроки, щоб не уможливити допомогу приватних компаній російській стороні? Я навпаки зараз бачу, що офіційний Пекін допомагає цим приватним компаніям. Дуже часто ці приватні компанії – це ФОПи під прикриттям, які через AliExpress торгують. Ну, знову ж таки, не серйозною зброєю, але там кілька броньованих джипів продати можуть. Одягнути російську армію в зимові курточки – можуть. Одягнути російську армію в сапоги зимові – можуть. Ну, тобто такі, не переходячи червоні лінії, але намагається десь підтримувати Росію, щоб вона, власне, не потонула в тому болоті, яке сама ж і заварила. Ну, от. Але я думаю, що Китай зараз буде грати. Він буде загравати і з тими, і з тими. Тобто він не Індія, тобто, яку цікавить виключно прибуток. Сьогодні індійська нафтова компанія «Індія Ойл» вийшла і сказала, що російської нафти буде третина в цьогорічному їхньому нафтовому бюджеті. Тобто нафту, яку вони будуть купляти в 10 разів дешевше, третину всіх поставок вони хочуть зробити з Росії. Тобто це десятки, сотні мільярдів доларів заробітку для Індії. Тут велике питання і серйозне для Індії. Типу, ви хочете заробляти... Це ж не нафта, це кров. Це кров, яку ви потім принесете і на свою територію, в тому числі. Ну, от, але ну, Індія поки що настільки агресивна і так хоче це вникати, що її зупинити не можна. Але ми все рівно це будемо пробувати робити, і я більш ніж певний, що в нас вдасться. Друга історія, яку я бачу, це те, що Китай не як Індія. Він все-таки намагається грати свою більш серйозну гру, не чисто спекуляції, а він хоче грати в більш такі якісь ігри, які будуть покликані до возвеличення Китаю. І ось тут теж треба розуміти цю гру, і десь на неї треба реагувати, яким чином правильно преподати ось цей обід з Росії, от, як їхнє возвеличення, а не спробу підтримати Росію в цій війні. Я думаю, що цей виклик ми розуміємо, ми його бачимо, і більш ніж певне, що ми його точно реалізуємо. От на даний момент, скажіть, будь ласка, Микола, чи для Пекіна вигідно припинення війни щодо нападу Росії на Україну? От зараз припиняють, виводять війська. Це Пекіну вигідно? Скажімо так, я не бачу для Пекіна такої загрози.
Так, буде там принижена Росія, яка буде ходити там і клянчити, що ж ви нам не допомогли. Китаю це не загроза. Сильна Україна Китаю – це позитив. Ну, це можливість входу в європейські ринки. Ну, це ріст світової економіки. Ну, це пожвавлення інвестиційного світового ринку. Вони знову зможуть зосередитись на собі. Ну, і рости. Ну, і знову ж таки зможуть зосередитись на тайванському питанні. Тобто, для них це більше вигід, ніж це. Але ж Китай ж теж мислить достатньо нелінійно, хоч і класично. Ну, але я думаю, що переваг для нього для завершення війни більше, ніж вони собі це можуть уявити раз. І друге, переваг у них буде ще більше, коли Україна почне відновлюватися і вони зможуть мати там можливості щодо там якоїсь потенційної участі. Зрозуміло, що Захід дає гроші, Захід буде грати головну скрипку відновлення, але тим не менше можливі навіть якісь рухи. І я думаю, що це їхній представник приїжджав і нам про це сам говорив і натякав. Ну, тому, скажімо так, якщо Китай правильно все зробить, то так, я думаю, бонусів в нього буде точно більше. Угу. Тобто Україна розглядається потенційно Китаєм як інвестиційне поле, куди можна вкладати гроші і заробляти. І Китаю, підсумовуючи тебе, важливіше торгівля і товарообіг із Європейським Союзом, ніж, скажімо так, підтримка Росії у війні проти України. Переходимо до наступного блоку запитань. Цікавить приїзд президента Південно-Африканської Республіки Сиріла Рамафоса до України, а згодом його візит до Москви. Сьогодні він заявив наступне на початку тижня, що африканські країни продовжують наполягати на врегулюванні конфлікту шляхом переговорів і дипломатії. Вони продовжують називати це конфлікт, напад Росії на Україну. І при цьому він не засудив російську агресію. От питання до тебе, Микола. Ціль візиту Рамафоси і африканської делегації до України. Хто відверто їх підіслав? Чи це от така от ініціатива самого президента ПАР і африканської делегації? Ну, скажімо так, виглядає, що вони їхали в Москву і просто з вічливості заїхали в Україну. Я не бачу зараз такої великої проукраїнської місії і цілі, яку вони сюди привнесли і яку вони зробили. Все-таки більше виглядає це. У мене була надія, дуже велика надія на цей візит. Ну, от, що вони могли привезти дійсно щось таке більш цікаве, більш екстравагантне. Але, ну, виглядає так, що не сталося. Тобто обійми Путіна їм подобались більше, ніж приїзд в Україну. Вони не побачили і не привезли з собою щось настільки сильне і потужне. Друге, я не бачу інструментів імплементації цією там сімкою, десяткою, як її там називати. Та? От. Для нас я бачу виключно плюси в тому, що ми можемо з ними задружитися. Кожен з них з собою ще тягне там 5-7 країн свого континенту. Нам дійсно треба отримати дружбу з 50 африканськими країнами. Для нас це дуже важливо і ми повинні з цим працювати. Ну, от, але я не думаю, що вони мають ось таке таємне знання, яке допоможе знайти шлях. Ну, тобто, якби вони були торгівці ресурсом, ми цим ресурсом засиплемо Росію і вас врятуємо. Чи, можливо, вони були торгівці там суперзброєю, кажуть, ми вам дамо її, ви знищите росіян. Чи, можливо, вони були б там впливовими на якихось інших майданчиках і сказали, там ми Росію затиснемо і ви отримаєте. Ні. То вони приїхали швидше за все з такою розвідмісією пощупати, на що ми згодні, на що не згодні. От, ну і потім їх приїзд Путін використав як майданчик проти нас, ну, от, закидаючи якісь незрозумілі документи, ну, от, в публічний простір, що, мовляв, Україна вже там щось підписала чи хотіла підписати, що виглядає надзвичайно сумнівно з його сторони. Ну, от, що ми на таке погоджувалися. От, тим більше там апетити Росії, в скільки разів збільшити армію. Ну, от, і заява Піскова, що він демілітаризував уже нашу армію. Ну, доведеться його розчарувати. Україна в топ-3 найбільших імпортерів зброї взагалі по всьому світу. Ну, от, друге, Україна сьогодні, це за словами німецьких політиків, найсильніша воююча армія в світі. Тобто є армії, зрозуміло, які на холді стоять, на паузі, там китайська, американська, але із тих, що зараз в бою. Ну, от, вони чесно кажуть, що Україна найсильніша. Ну і третє, Україна повністю зараз перейшла на військові рейки, і вся країна живе виключно військовим режимом. Це починаючи від донатів до мобілізації населення. Тобто вони хотіли нас демілітаризувати і навпаки зробили найпотужнішу армію Європи. Ну, от, хоробро, сильно, рішучу.
І найголовніше озброєння. Зараз ще підвезуть літаки, подивимося, що Путін розкаже, як він нас демілітаризував. Тому зараз ось ті апетити, які в нього там були, вони взагалі в від'ємному значенні для нього помножені просто в кілька разів і реалізовані в Україні. Тому нічого він не досяг, навіть навпаки, в десятки раз. А африканська делегація, просто спостерігала за цим і дивилася. Тобто я не бачу поки що великої ефективності з них, окрім того, що ми можемо задружитися і потім використати їх голоси, коли будемо судити Путіна через інструмент якраз таки ООНу і створення спецтрибуналу. Бо все решта виглядає дуже сумнівно. Мене цікавить все ж таки, чи це їх власна ініціатива була, виходила від Південно-Африканської Республіки, африканських країн, чи хтось їм, скажімо так, натякнув, запропонував з'їздити до України, а згодом відправитися до Москви? Чи вони можуть бути посланцями від якоїсь третьої сторони, яка в цих переговорах і припиненні війни найбільше зацікавлена? Не третій, одної з тих трьох, які є. Тобто є африканська сторона, ми і русаки. Це від русаків. Через те, що тут швидше все зав'язано на приліт Путіна туди, і зараз вони роблять приліт сюди, щоб потім його покликати туди, в Африку. І в них там же ж була така глибоке занепокоєння, а як же ж так, по закону ми маємо його заарештувати, а тут він же ж їде до нас, заарештовувати, не заарештовувати. Повіз знак питання, вони зараз його й намагалися вирішити. Але я бачу, що не збираються вони його заарештовувати, шукають якийсь спеціальний юридичний режим, щоб отримати можливість його там не заарештовувати. Скажімо так, давайте не будемо робити висновки за африканця. Приїде Путін в Південну Африку, якщо вони привезли чесний мирний договір, а чесний він означає проукраїнський, то вони мають його заарештувати, коли він ступить ногою на африканську землю. Якщо вони привезли путінський план, то Путін проведе шикарний форум і полетить назад. Все. Ось це відповідь на те, що ми бачимо по фіналу цього візиту. Просто, щоб не ламати собі голову і комусь іншому. Тобто ми це все побачимо буквально там через дуже короткий час. Окей, хто, на твою думку, мав би приїхати і має такі повноваження, і можна повірити у цей мирний план? Хто би мав приїхати до України із такою пропозицією, а можливо згодом відправитися до Москви? Раджеп Тайіп Ердоган, Сі Цзіньпінь, хто? Яка сторона? Блінкін. Єдиний, хто має чіткий вплив, Штати, Байден, Блінкін, тобто Саліван. Тобто це ті, хто можуть реально призвести до миру. Решта, я не бачу такої сили, хто міг би бути таким переговірником, який міг би гарантувати адекватність. Давайте, щоб вже там Путіну було приємно. Обох сторін. Це Штати. Решта це так, отримати настрої, зрізи, погратися з чорновиком документа, але от те, що Блінкін поїхав, Блінкін і друге місце там Штати, а потім за ними Китай. Ось це ті, хто можуть допомогти миру. Я не бачу, як Африканська Республіка, може Україні принести мир. Без образ, без жодних, але це, мені виглядає трата часу, от чесно. Просто трата часу. Нашого, їхнього. Зрозуміло, що Путін там сидить, зранку вип'ятий, з Медведєвим посоветується. Давай ще африканців запустимо. Давай. А давай індонезійців запустимо. Ми ще ж не запускали. Давай індонезійців. Слухай, а Бразилія? Ти був в Бразилії? Не був. І я не був. Давай бразильський трек запустимо. Давай, вони запускають ці треки, таке враження, що Медведєв просто за рахунок них вони кожен раз привозять якісь подарунки і кожен раз йому привозять якийсь новий свіжий алкоголь. Виникає враження, що заради цього. Як Бразилія може допомогти миру? В чому точка дотику? Коли ти шукаєш мир, тебе повинні бути або якісь там супервеликі мізки, супервеликі ресурси, або точки дотику. Як араби вибудовують переговори, комунікацію, вони шукають перші точки дотику. Нам казали, я просто теж не люблю, коли Україна намагається тримати за дурнів, присилають всяких і кажуть, він допоможе вам зробити мир. Давайте відмотаємо. Рік назад тут був ніякий Роман Абрамович. Підзаборне путінське. Нам сказали, ні, нічого, він дуже серйозний переговірник. Він на стороні України допомагає Україні переконати Путіна вивести війська. Була ж така історія? Була. Сьогодні, новина за сьогодні, за вчора.
Виходить Абрамович і каже: а знаєте, мене тут забрали клуб і змушують всі гроші передати Україні на відбудову. Українським дітям, сиротам, вдовам. А він каже, це такий український друг, який мир нам допомогав шукати, нагадаю. А він каже: ні, а я хочу допомогти Росії. Росія ж від війни постраждала. І ним дати половину грошей. А можливо і всі. Якщо суд дозволить половину, то я потім ще й ту і українську половину туди теж віддам. Вибачте мене, а як Росія постраждала від війни? Від чого? Ну що, на Росію хтось напав? Чи на Росію хтось вторгався? Те, що вони получають для себе, вони получають те, що щось відзеркалюється, і те, що щось летить бумерангом назад, це не постраждав. Це Росія несе витрати своєї війни. Тобто, якщо він хоче допомогти їй, це пряме фінансування тероризму і агресивної збройної агресії проти сусідньої держави. І несправедливо почата війна. І він закликає зараз світове міжнародне правосуддя і британське, типу, дозвольте мені профінансувати Путіна ще на 2,5 мільярди. Ну так виходить. Чи інші олігархи, які теж казали, що вони так за Україну, а зараз судяться, бо вони проти націоналізації своїх ФСБшних банків. Теж були ж проукраїнські. Кричали, родились в Львові. Хрест на пузі рвали, типу, кричали, ми львів'яни, звідки там ще тві. І що? І нічого, вже знов судяться, бачите. Запам'ятати треба одне всім нашим політикам, що немає добрих мастерів. Ну немає. Всі вони хочуть засунути нам петлю на шию і повісити всіх. Ось тоді в них буде щастя. Тоді скажуть, що пройшла справедливість. А те, що вони їздять, крутять, вони тратять наш час. Ну, рік назад був Абрамович. Мир шукав. А зараз хоче 2,5 мільярди на наші вбивства. Та як? А який такий мир він нам шукав? Це як так мир цей мав бути організований, що зараз 2,5 мільярди на наші вбивства? Розумієте? Тому я не бачу зараз в цих... Це навіть не друга ліга. Ну, Абрамович це чисто був закинутий агент, я не знаю, чого його сюди вести треба було. От, а ось всі інші делегації, це друга ліга, спроба просто вимотати наш час і намагатися десь там закинути якісь меседжі, просто замаринувати нас ось цими постійними нагадуваннями, а давайте так, давайте боротись за мир, давайте за ваш рахунок зробимо, щоб світ став краще. Ну, чи, наприклад, це найбільш цинічна їхня штука, яку я з деякими їхніми говорив. Політиками і журналістами, вони кажуть, ну, типу, допоможіть Африці організувати харчову стабільність. Так, друзі, подождіть, ми вас кормимо. Це Росія зупиняє, у вас в голові щось не те, ви не ті газети читаєте. Ви почніть писати правду, почнемо з цього. Розкажіть її людям, потім і самі прочитайте, ми вас кормимо. Не вони, вони закрили море. Але їм це треба об'яснити. Ну і останнє, там деякі президенти готові брати гроші по 15-20 тисяч, щоб почати вести переговори на їхній території. Ну, теж питання, коли за візиту Кулеби і Корнієнка в Африці бігав Лавров і давав по ці 20 тисяч, типу, давайте домовимося, я прийду після України, розповім вам правду. Ну, теж питання, чи можна з такими людьми домовитись про якісь високі цінності моральні. Ну, напевно, ні. Але якщо він готовий 20 тисяч, давайте дамо йому 100 і просто хай одразу їде вон і там голосує. Ну, раз він визначив собі таку ціну, давайте її збільшимо в 5. Ну, от і просто купимо його разом з рішенням. Ну, були, до речі, розслідування, що деякі африканські лідери, африканські країни заробляють таким чином не лише в Організації Об'єднаних Націй, але й в ФІФА. Купують їхні голоси, і вони віддають відповідно свої ж голоси за певно із кандидатів, де країни побагатші. Отакий от бізнес. А щодо Романа Абрамовича, то нагадаю, Микола, на початку війни з'явилася інформація, що після конфіскації Челсі він начебто хотів організувати якийсь фонд допомоги людям Донбаса. І от, власне, під цією упаковкою хотів продавати, що ці гроші відправляться не лише на репарації щодо допомоги українцям, постраждалим від війни. І продовжується це вже другий рік. Окей, зараз продемонструємо одне відео з Владимиром Путіним, яке з'явилося нещодавно, із зустрічі з російськими воєнкорами. І він знову таки вперше зачепив тему Валерія Залужного. Де Залужний, так, да, от Владимир Владимирович. А где он, Залужный? Целый канал есть такой, где Залужный. Я знаю. Мне кажется, что я знаю. Ну, вы у него спросите, где он. Но для этого нужно перейти на иностранный язык.
Мне кажется, что он за границей. Я могу ошибаться. От мені цікаво, чому Путін протягом останнього тижня вийшов в інфополе, став дуже медійно активним і замінив там і Шойгу, і Конашенкова, підраховував українські втрати в бронетехніці, в живій силі. І от потім з'являється це відео від Паши Зарубіна, що персонально Путін коментує, де знаходиться Валерій Залужний, якого до цього ж російська пропаганда начебто поранила, а то й не вбила. І також поранила, навіть не вбила Кирила Буданова. От на кого розрахований оцей інфошлаг? Типу, він це може бути розрахований. Ну, росіянам це подобається, вони вірять. От реально вони можуть це повірити? Ну, росіяни можуть. Ну, якщо вони вірять, що Сталін створив Україну, а Ленін створив світову галактику. Ну, вірять же. Ну, в таке можуть повірити. Я думаю, що найбільше зараз проблема Путіна – те, що їх б'ють по всій тій лінії контрнаступу, яку вони думали, що вони будуть тримати, і ніхто нічого не зможе зробити. І тут виявилось так, що їх починають доганяти і присилати, і всі ці лінії оборони нічого не вартують, гроші вкрадені, а солдати мертві. Ну, от, і вони розуміють, що Захід дійсно нам поміг зброєю і плює на їх, і взагалі нічого не боїться. Ну, от, і разом з Україною просто створили якусь нереальну історію, яку Путін, ну, просто фізично нереально це зробити. І Путін своїм елітам, була закрита зустріч, сказав, що ну от так, от як є, війну цю не виграти. Такий тип війни, він каже, що Україну не перемогти. Давайте думати, як заморожуватися, типу, це вже буде перемога. Потім будемо думати, як знову її контратакувати. Оце позиція Путіна. І це вже знає британська розвідка, це вже знають, скажімо так, наші політичні партнери на Заході і вже думають, що з цим робити і як правильно це розганяти. Ну, от, тому я думаю, що Залужний його лякає. Залужний – це найбільший страх Путіна. І от до цього ми не знали найбільший страх Путіна, але дивіться, як його голос тремтить. В Путіна тремтить голос. Якщо це справжній Путін, можливо, це двійник, але в принципі це ж не міняє ситуації. Тому що ми вже не розуміємо, хто з них там управляє. Ну, але, типу, навіть це справжній Путін чи не справжній, але це ось ця тушка демонструє, які реальні настрої в путінському бункері. Да? Ну, і ж там сидить Путін, Кабаєва, два Медведєва, клони, і там решта цієї камарилі, Шойгу, напевно. Ну, от, але це демонструє настрої в бункері. Вони бояться. Коли вони говорять слово «залужний», вони тремтять. Їм страшно. Тремтять, коли чують слово «залужний». От, і це говорить про те, що наша армія в суперформі здатна звільняти всі наші території. От, і їх це лякає, їх це доводить до сказу, їх це доводить до нерозуміння взагалі ситуації, а що робити далі, як зберегти Росію в її кордонах. Бо сьогодні ми бачимо, то вони згадували Буданова, от, вони бачать Білгородщину. І от в них дійсно починається паніка, що робити, вже ж їхні території не підконтрольні. Як на це реагувати? Вони не можуть відкрити там новий фронт. Вони бояться там входити, бо це загориться громадянська війна і далі, далі, далі. Тобто Путін зрозумів, що грати шашки в Чапаєвські з шахматистами він не зможе. Ну дійсно українські військові виявилися шахматистами. От саме тому він так боїться вимовляти слово «залужний». Але ми віримо в Путіна, от, і він в бункері закриється на півроку, стане перед дзеркалом і буде вчитися без тремтіння в голосі вимовляти прізвище «залужний». Потім в нього буде ще півроку в бункері, він буде ще вчитися говорити слово «Валерій Федорович». Потім ще півроку він буде намагатися з'єднати ім'я, прізвище по батькові українського верховного головнокомандувача для того, щоб правильно говорити і вимовляти. І паралельно він зможе дивитися в інтернеті через свій улюблений телеграм, як сипеться Російська імперія, Російська Федерація. Ось це якраз таки план Путіна, який надзвичайно сильно скоро буде реалістичним і розпочне свій відлік. Ну, тому що все ж таки ми бачимо, що їхні генерали, які сидять в Куршевелі, згідно розслідувань, половина, да, сім'ї їхні сидять, вони самі туди навідуються, явно не розуміють, як вести сучасні війни, як можна реагувати на сучасні виклики. І це при тому, що ще нам не привезли авіацію. Але вже навіть та техніка, яка є, вона виводить їх із-під контролю.
Просто мені цікаво, про що це свідчить, що Путін активно почав коментувати події на фронті. І зустрівся з підбитими представниками так званої спеціальної воєнної операції. Потім присвятив петербурзький виступ на Петербурзькому економічному форумі. Він не розповідав про економіку. Він знову розповідав про втрати українців на фронті, про НАТО, про такого ми воюємо. І це триває вже протягом 3-4 днів. Я бачив там деякі нарізки з цього форуму, там дивитися його було важко, тому що економіки там не було. Як може бути економіка в країні, в якої немає економіки, да? Є економічний форум. От, найбільше трагедія, що не те, що інвестори не приїхали. Тобто інвесторами там не пахло, і там всі російські новини, що пройшли ті времена, коли приїжджали Шольц, Макрон і Ангела Меркель. Да? І вони так казали, що не приїхали інвестори, не приїхали гроші. От, Кремль і всі решта цих арабських друзів, які приїхали на економічний форум, араби, китайці, африканці, вони ж не приїжджали інвестувати. От якщо подивитися таблицю, скільки вони інвестували, вони приїжджали туди на безкоштовну. Ну, типу, Путін завжди заманював якраз таки російськими жінками, ну і типу там роздавали їх по номерам. То навіть російські цього року не приїхали в Петербург. Ну, от, і якраз таки всі, навіть африканці, сказали, що ну, таких форумів безстижих вони навіть ніде не бачили і більше в Росії не приїдуть, тому що ні економіки немає, ні вечірніх розваг, тільки Путін з війною. Ну і теж подивитися, значить, чим забавляли, то бідуїни танцювали з автоматами, то російські ДМБшники, чи яких там цих дебілів звали, вони били якісь там банки об голову. Ну, типу, чистий економічний форум часів путінської Росії. Ось це чистий путінізм, да? Ну от, і я бачу зараз те, що економіка їхня переходить такий в тотальний упадок, і їм треба буде десятки років просто, щоб її підняти. Ну, єдиний, хто в цьому може вигравати, це Китай, Індія, і то недовго через те, що теж стратегічно це витримати в такій позиції буде ну, практично нереально. Ну от, я думаю, що економічний форум, там розмова про ці національності, про єврейськість Зеленського, не єврейськість Зеленського, добрий він єврей, поганий він єврей, українці, фашисти. Тобто ось ці нелогічні речі, що фашисти очолені євреям, потім поганим євреєм, не євреєм, всі євреї, ніхто не... Ну, тобто це говорить про те, що Путін хворий. І чим швидше російські еліти це зрозуміють, чим швидше до них це дійде, ну, тим ним самим буде краще. Тим швидше вони зможуть врятуватися і врятувати як мінімум свої сім'ї. Ну, от, бо все те, що зараз там відбувається, говорить про те, що в нього манічка України, він не знає, як вийти з цього комплексу, тобто дійсно Україна стала його персональною трагедією, Україна стала його фінальною персональною катастрофою. От це якраз таки те, що його психологічно не відпускає. Ну, от, ну і він намагається зараз всіх дістати просто цими бріднями. Ну, от, а він реально марить. І його вже просто відносить в якусь паралельну психологічну реальність. Ну, хворих лікують, але в Росії медицина слабка, тому сидить на троні. Ну так, ти, до речі, згадав про російську еліту. Кого ти маєш на увазі під таким найменуванням російська еліта, і хто би мав зрозуміти, що от Путін вижил з ума, скажімо так, російським зворотом? Вже повністю, і цій людині не можна довіряти прийняття будь-яких рішень. Я думаю, що військові еліти, тобто які є якісь такі середні, от не мільярдери, да, типу там Шойгу чи Пригожина, а якраз таки еліта, яка там думає рамками держави, да, якісь можливо там є. Друге, скажу, але це в меншій мірі, тобто не військове. Спецслужби, ФСБ, ось це оточення Путіна, я думаю, це чоловік 50, які от реально приймають рішення і які реально є мізками. Ну, от, і вони зрозуміли, що він їх звів війну, яку вони програли, але щоб перезберегтися, вони можуть запропонувати проєкт іншої Росії. Ну, типу, там, як в генерала Франко було, да? Типу, сказали, що все, фашист може від влади відійти, але, типу, давайте конституційну монархію. Буде король, який буде уособлювати оцю цю народну любов, і він буде, значить, мати найвищий рейтинг, і буде парламент, який буде там приймати рішення. Ну от в Іспанії це вийшло. Іспанія демократизувалася і почала жити. От, і бореться, і їм сказали, що максимум, на кого ви можете нападати, це так, як в Росії буде, самі на себе.
І от єдина боротьба військова і політична, яка в вашому житті буде, це боротьба вас самих з собою. Все. І от вони борються з басками, з каталонцями, але вже точно не нападають на Латинську Америку, точно не нападають там на Францію, там на Італію чи на будь-ко іншого, в Африку. Ну от так само Росії треба просто поставити завдання, що да, ви можете змінити владу. Це не відміняє репарації, це не відміняє потім майбутні страждання. Але, типу, як мінімум для цих еліт є вихід, це спецслужби. Ну я не вірю в олігархів, виявилося, що це просто карманні кишенькові. Ну от кукли, які взагалі не мають свого рішення, дуже боягузливі, дуже слабкі і потворно нестерпні нуділи, типу, які взагалі не можуть навіть, не те, що не можуть, навіть не хочуть повпливати, можуть. Людина, яка має десятки мільярдів доларів, впливати може. Ну от, але вони цього робити навіть не хочуть і навіть не думають. Ну от, тому я думаю, що це спецслужби, от, які могли би прийняти рішення. Ну, населення теж там не найсильніша історія. Ну от, і поки що за ними точно там немає якогось відчуття, що вони щось роблять цікаве і готуються. Ну і теж ось ці добровольчі історії, я думаю, зі спецслужбами, якщо їх з'єднати, то непоганий переворот міг би вийти. Ось те, що твориться в Білгороді, я думаю, що таких груп російських так званих патріотів можна було б ще пошукати і потім їх якраз таки активізувати, озброїти в воєнкомі, да? Дати правильне завдання і бути їхніми мізками в просуванні до звільнення Москви Кремля від російського фашистського окупаційного режиму. Зрозуміло. І на завершення цікавить питання НАТО. До речі, сьогодні очільник теперішній Єнс Столтенберг, перепрошую, вийшов із заявою і сказав, що збирається перебувати на цій посаді до вересня місяця і не довше. А от 17 червня президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вийшов із заявою про те, що Вашингтон не спрощуватиме процесу вступу України до Альянсу. За його словами, цитуючи його, Києву потрібно відповідати загальним умовам вступу, і також він згадав корупційне питання. Відверто, Микола, чому Байден вставляє палиці у колеса щодо вступу, потенційного вступу України до НАТО? Де логіка, якщо Вашингтон от постачає основний постачальник озброєння для Збройних сил України? Чому це може бути спрощений вступ до НАТО України невигідний Вашингтону? Я думаю, він дав право вибору Україні. Дві заяви було. Перед цим вийшло політика, яке потім цитувало CNN, і там було перший меседж, це два дні до цього. Було сказано, що Байден почав працювати з союзниками, переконуючи їх щодо швидкого вступу України в НАТО без ПДЧ. І цей меседж прожив два дні. Офіційний Київ на це не відреагував. Ну, типу, супер, давайте ми поб'ємо корупцію. Ми поб'ємо корупцію і будемо рухатися якраз таки в сторону НАТО і будемо робити все можливе, щоб це якомога швидше сталося. Тут Байден побачив, що відповідних сигналів немає, що ми не налаштовані вбити цю корупцію. Він вийшов і сказав, окей, якщо вбивати корупцію не будете, то й ми вас супершвидким треком затягувати в НАТО на свою відповідальність теж не будемо. Угу. Він каже, дивіться, є країни в Балканах, які в ЄС і в НАТО входять 20 років і нікуди не увійшли. Хто поборов корупцію, типу Хорватія, залетіли просто от, на, як пуля. А ті, хто ні, ну, ходять собі руки в кармани і плюються. Все, от, от така історія. Тому тут вибір від нього. Він посадив нас на шпагат. Але я думаю, що якщо говорити про населення, не про там тих, хто яйця по 17, да, закуповує, чи кастрюлі замість бомбосховищ будує. Ну, от якщо забрати всіх політиканів і військових корупціонерів, то країна хоче в НАТО, дуже хоче в НАТО, і нам це НАТО треба, і ми готові відмовитись від корупції. Ну, от візьміть любого солдата, йому кажуть, їжі вдвічі більше, одяг вдвічі кращий, снарядів вдвічі більше. Що для нього погано? Що будуть дешевше закуповувати, що на нього будуть більше витрачати? Ну і сидить якась тилова криса в кабінеті, яка просто розписує. 10 мільярдів туди, 10 мільярдів сюди. Ми тут по копійці збираємо всі по 5, по 10, по 100, по 1000, по 100 тисяч. Даємо кожен день на якісь донати. А він просто з'їдає ці гроші і виводить в офшори. В нього все класно. Чи як там деякі персонажі в Одесі, чи в Чернівцях там вілли купили в Марбелі, ще щось. Ну, типу, ось це неприпустимо. Тому в даному випадку заява Байдена, вона має логіку. Це прохання до нас, хлопці,
поборіть корупцію. Тому що коли хтось крав гуманітарку, ну явно нас не ждуть таким. Розумієте, тому що теж бояться, що ці всі персонажі, які купляли яйця по 17, крали гуманітарку, вкрадуть потім штаб-квартиру НАТО і будуть здавати під російське посольство. Розумієте? Такого ж ніхто не хоче. Ну, от, тому зараз ми бачимо, що пішла робота, і це вибір. Хочете? Тут ми намагалися, от ми з тобою говорили, Зеленський намагався піднімати ставки. Типу, або скажіть, берете чи не берете? Кажіть, щоб ми знали, що куди нам іти. То зараз відповіли, з корупцією не беремо, і навіть не думаємо, і дуже довго. Без корупції супершвидко. Вибирай. Тепер м'яч на нашій стороні, і нам треба вибирати. Тоді це прозвучало як ультиматум. Бо до цього з'явилася інформація, якщо не помиляюся, в «Нью-Йорк Таймс», і описувалася зустріч Столтенберга і Байдена у Вашингтоні, і начебто от Столтенберг саме переконував Байдена, що потрібно дати Україні спрощений варіант вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тому бачимо, розглядаємо це як умову, ультиматум, скажімо так, від теперішньої адміністрації президента. Я думаю, що це не страшний ультиматум, це чесна розмова, типу, ну, а що поганого, якщо ми поборемо корупцію? Я не бачу в тому, да, типу, ну, да, буде якийсь чиновник їздити не на Бентлі по Монако, да, як Юрій Єнакіївський в цьому часів Януковича, ще й досі гроші не може витратити, а буде він їздити, значить, на велосипеді десь по Одеському морю, да, чи на трамваї по Львову. Ну, і що з ним? Щось станеться. Навпаки, буде жити в своїй країні, класно. Буде бачити, як розвивається його країна, як вона стала сильніша. Туди будуть заходити гроші, там будуть з'являтися нові робочі міста, країна відбудується, вступить в ЄС, НАТО. Ну, класно. Треба отримувати кайф від своєї країни, від того, що ти тут живеш, що ти її захищаєш, що ти її будуєш, що ти її розвиваєш, ведеш в майбутнє, створюєш це майбутнє, створюєш ідеологію цього майбутнього. Ну, типу, чому це погано? Це тільки чужі, не українські еліти, які всередині російські, московські, ось тим ті не хочуть. І вони крадуть тут, і їм допомагають, і їх потім заберуть в Росію. Ви ж дивіться, куди найбільші корупціонери тікають. Тікають в Росію. Вкрав. Ну, де Валерій Хорошковський? Де Єнакіївський? Де Янукович? Де Азаров? Де Кліменко? Де Курченко? Ну, типу, це ж все ті, хто крали тут. Через них ми не йшли нікуди ні в ЄС, ні в НАТО. І зараз от вони літають. Дубай, Монако, Москва. От такий маршрут людей. Ну, от, наші судді-прокурори мовчать. Питань в них до них немає. Вибачте, законослухняні. Ну, так само й до цих, хто яйця по 17 крав. Що, хоч одного посадили? Суди. Ми ж демократична країна. Треба, щоб суд був півроку, розумієте? А потім ще через півроку його відпустять. І все буде нормально. Бо ви дурні, ви неправильно порахували. Тож, що там, в сантиметрах вже їх купляють, чи в чому там, в яких величинах ще можна купувати яйця. Ну от, зроблять всю країну дурнями, що от, значить, футбольними полями купляли ці яйця, от скільки їх на футбольному полі вміщається, от скільки вони стоять. І от, оце така формула, дуже дивна, да, але от вони так. Ну, от, і придумують, що значить їжу треба купляти не за гроші, а за калорії. Знаєте, щоб типу, ви ж важливо калорії, а не що їсти, да? Але можна одну таку цукерку з'їсти, ну, от, і вона буде коштувати 10 гривень, і вона за день всі калорії заміщає. І коштує 10 гривень. А можна солдата нормально кормити, щоб він був здоровий, живий і постійно ситий, а не з'їв одну цукерку. Да? Снікерс можна з'їсти і все. Ну, от, а можна його нормально кормити рибою, м'ясом, яйцями, іншими продуктами. Але ж про це ніхто не думає. От нам кажуть, три калорії ми считати. Знаєте, їжа солдата, йому три калорії. Але ж є різні калорії, розумієте? Супершвидкий цукор, який він з'їсть за два укуса. А може бути нормальний обід, і сніданок, і може сухпайок бути. Дивлюсь, які завдання він зараз виконує. Ну, от, тому ось без цих корупціонерів нам буде легше, але нам самим треба їх знищити. Просто виходить зараз навпаки. І Байден цьому правий, що знищують найкращих солдатів. А криси-корупціонери сидять в кабінетах, і в них все прекрасно. Ну, власне, ходив жарт свого часу, коли з'явилося розслідування про яйця по 17 гривень. Зважаючи на те, що роблять українці, то яйця українські, в принципі, дешевими не можуть бути. Бо наші яйця найдорожчі в світі. Золоті. Безмежно вдячний тобі, Микола, що погодився і знайшов час обговорити те, що відбувається в інфополі. Досить фахово, аргументовано, як завжди, класно розклав все по поличках. Це був Микола Давидюк, український політолог на платформі YouTube, платформі 24 каналу. Також з вами був Юра Гаврищак. Не забуваємо ставити лайк цій трансляції, коментувати і побачимося в ефірі 24 каналу.